Здається, словосполучення «феномен винника» скоро має стати торговою маркою. Сотні телесюжетів починаються з нього. Сотні заголовків і журнальних публікацій. Журналісти, критики, колеги по цеху невпинно гадають. У чому його унікальність? Олег, наверное, не благодаря, а вопреки всем традиционным представлениям украинского шоу-бизнеса о пиаре, стал суперзвездой. И, скорее всего, весь шоу-бизнес украинский заметил это позже всех. Та у день його народження ми спробуємо розгадати його секрети. Я сам щаслива людина, я не боюсь цього говорити. Хоча мені кажуть, що Олег-то такого не робить, тому що багато заздрять. Чи правда, що колеги недолюблюють його за успіх? І на сам кінець. Невже наступна кар'єрна сходинка співака у політиці, а президентські амбіції Олега Винника не жарт? Я не забираю своїх слів. Я б вклав би свої кошти у свою країну. Він збирає найбільші зали країни із незмінними аншлагами. Його називають «містер щастя» і найгарнішим чоловіком країни. Та що там? Кажуть, у нього начальник служби охорони – викопаний Стас Міхай. Так, є щось. Спеціально вибирав? Так сталося просто. Випадок. Та це жарти, звісно. Але що популярнішим стає Винник, то більше мемів, гнівних постів від митців, пародій та уїдливих жартів. Якщо Олег ображається, нехай не ображається. Це гумор. Коли про тебе складаються, вже за життя складаються анекдоти, це чудово, тому що половина в цих анекдотах заздрість. Збирай стадіони, збирай своїх глядачів, своїх слухачів і будь як він. Здається, Україна потроху ділиться на шанувальників і відвертих недоброзичливців Олега Винника. Але чому так? А ті, хто його тролять, це, власне, люди, які просто йому заздрять. Він збирає стадіони, він збирає кілька днів поспіль аншлаги на головних майданчиках країни. А вони ні. Кажуть, у цієї слави була якась особлива технологія, яка коштувала чималих інвестицій. Але насправді все просто. Він поїхав в ті міста з концертами, де жоден з артистів не наважувався і не вважав для себе престижним виступати. У 2011 році, коли Винник повернувся з Німеччини до України, маловідомого тут артиста не запрошували на телеефіри, його пісні не брали у ротацію. Тому він і поїхав виступати у невеличкі клуби, на сцену яких київські артисти востаннє виходили років із 10 тому. Сперва були повні зали, а потім увага мас-медіа, колегу і попытка зрозуміти секрет його успіху. І, як мені здається, ще це не всі розуміють, як це відбувало, чому це відбувало і що треба зробити для того, щоб це відбувало з новими українськими іменами, новими українськими артистами. І саме від малих сцен він прийшов до аншлагів на центральних майданчиках країни. Кілька років тому відмовляли йому, а нині вже змушений відмовляти він. Але в мене такого немає, що там пройшов час, і я там кажу, а ви пам'ятаєте, як ви мене там не ставили ні в які ворота? Ну це те саме, що там років 10 тому, там, коли я там говорив з колегами з приводу дуети, ніхто на мене не звертав взагалі, та хто ти такий, там, ми ж тут, то сьогодні вже дуже великий відсоток хочуть дуети, а в мене, звичайно, на це немає часу. Такий стрімкий злет за 7 років. Може, у цьому злеті не обійшлося без магічних сил? І дійсно, нумерологи стверджують, цей чоловік – справжнісінький пестунчик долі. Очень удачливий чоловік по житті, мега удачливий, я би навіть сказала. Более того, он заряжает других людей на успех. Это еще человек заряжающий, вдохновляющий. Поэтому, когда профессия такая, как у него, так он еще и залы заряжает. И мы можем относиться по-разному к этому. Можливо, саме від такого майже шаманського впливу на глядача Олега Винника і почали питати, чи бува не збирається він балотуватися в президенти. Співак спробував віджартуватися. І неочікувано для себе опинився в десятці лідерів. Ну, я не є мультимільярдер і не є мультимільйонер. Через то я не можу йти такий президент. Та життя триває. Навколо його імені, як завжди, вирують пристрасті у пресі. У соцмережах його прихильники затято сперечаються із хейтерами.
А тим часом в Олега Винника триває тур. Уже позаду більше десятка стадіонів. От, наприклад, тільки за один червневий вечір на Львів-арені зібралося 20 тисяч глядачів. Бачите, це ціле людське море. Це армія його шанувальників. І, здається, цим людям абсолютно все рівно, чи приймають Олега Винника в українському шоу-бізнесі, як ставляться до його творчості музичні критики. Вони просто визначені зі своїми почуттями. І схоже, це надовго. Любов шанувальників, здається, головний подарунок до його дня народження. Але ми зібрали ще й теплих слів від колег по цеху. Олежа, будь здоровий, гарних новин, грошей, фарту і... Слухай, будуй свій власний стадіон для власних концертів. Олег, привіт. Саме найкращий, не повіриш, тамада на світі. Ніколи не забуду цей чудесний день, своє весілля. Я тобі дуже вдячна, що ти щирий, що ти даруєш радість. Ніхто не знає, можливо, тебе з іншої сторони. Але знаєте, що він супер-класна людина. Олеже, я щиро вітаю тебе з днем народження і бажаю, щоб концерти і аншлаги не закінчувалися. І більше того, щоб далі у нас були і, наприклад, Вемблі, Медісон Сквер Гарден, так само кілька днів поспіль і так само аншлаги. Любий Олеже, я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі ще більше хітових пісень, любові твоїх глядачів, слухачів, щоб в тебе були крила за спиною і щоб поруч із тобою була та людина, яка зможе розділити з тобою кохання і пронести це через все життя. Дякую за те, що ти є такий щирий, яким ми тебе всі знаємо. Дорогі тьоська, вітаю з днем народження. І я знаю, що в тебе широка аудиторія. От, і якраз от зараз, після нас, буде твій виступ. Я з задоволенням тебе послухаю і складу враження. Олег, багато років вместе, багато років рядом. З великим удовольствием і щастям поздравляю тебе з днем рождения. Ти достойно прожив свої 45 років. Тебя впереді ждуть ще багато свершення, багато удачі. Хочу пожелать тебе в первую очередь терпения. Все остальное в тебе есть, и я счастлив, что с тобой многие годы рядом. С днем рождения. Приєднуємося і ми. Много еліта, Олеже.